Дарма чекали. Обіцяних доплат українським пенсіонерам не буде. Принаймні, поки що. Я нагадаю, уряд обіцяв усім, кому виповнилося від 75 до 80 років, уже з липня додатково до пенсії по 400 гривень. Але зараз у Кабміні передумали та відклали виплати на 3 місяці. Чому на пенсіонерах знову зекономили, дізнавалася Олена Логінова. Пенсія по-українськи, як гра на виживання. Ніщета. Дуже важко, дуже важко. Так лаконічно пані Марія характеризує життя на заслуженому відпочинку. За 40 років роботи вона заслужила пенсію 3 тисячі гривень. Тобто дещо більше, ніж 100 доларів. Жінка розповідає нам, як розподіляє свій бюджет. Каже, якби не чоловік, не викрутилася б. Якщо з чоловіком удвох, то якось викручуємося. Бо я ж вам говорю, що моя пенсія вся йде на комунальні послуги. А на харчування в нас виходить... Навірно, процентів 60-50 от, від його пенсії, і плюс ще на ліки, а так, щоб щось купити, то більше вже нема на що. У львів'янки пані Людмили пенсія майже така сама, як і в пані Марії – 2800 гривень. От тільки Людмила живе сама, і майже всі її гроші з'їдає комуналка – 2000 гривень. На все інше залишається 800. Я собі багато чому відказую. Просто відказую. Я собі не можу, допустимо, купити колбасу, м'ясо. Я вже не їм. Я собі просто відказалась. Щоб прожити, пенсіонерка час від часу приходить сюди. Тут роздають безкоштовні обіди, які готують волонтери. Котлета, апельсинка, булочка, канапка. Скільки гривень тут зекономили? Ну, в принципі, я думаю, гривень 15-20. І навіть такий безкоштовний обід жінка з'їдає не весь одразу. Я стараюся так розділити це на 2 рази. Та я маю на 2 рази. Це, допустимо, вечеря і ще завтра маю на сніданок. Нічого уряду не заважає сьогодні переглянути соціальні стандарти, переглянути спосіб нарахування і, головне, розмір прожиткового мінімуму. І ми побачимо, що на ці копійки проста людина прожити не може. І ми побачимо, що сьогоднішні пенсіонери виживають тільки тому, що їм допомагають діти. І ми побачимо, що люди сьогодні в Україні не живуть, а існують. І це ще жінкам пощастило, оскільки більшість українських пенсіонерів і того не мають. Мінімальна лише 1760 гривень. Індексацію Кабмін анонсував з березня. А от щомісячні доплати людям віком старше, ніж 75 років, які обіцяли з липня, відклали аж до осені. Причина – фінансова діра в бюджеті. Тому уряд намагається розвести масовані виплати по часі для того, щоб закумулювати кошти. Потрібно зменшувати долю тіньового сектору економіки. Раз. Треба збільшувати кількість людей, які сплачують єдиний соціальний внесок. І наступним кроком треба збільшувати заробітні платні для людей. Тож виходить, що перші, хто зазнає удару через бюджетне безгрошів'я – пенсіонери. Аби їхнє життя стало більш ситим, потрібна низка реформ. До того ж, негайно. Олена Логінова, Христина Гашенко, Василь Біновщиков, Юрій Голубінка. Подробиці – телеканал «Інтер».